Таких кадрів Наталія Плечук не бачила навіть у найжахливіших снах. Пригадує, того вечора з дітьми якраз готувалися до сну. Старша донька ще була на вулиці. Це вона побачила, що з другого поверху їхньої домівки йде чорний дим. Якраз там, де і були її мама, молодші брати та сестричка. Пані Наталя каже, пожежа зайнялася в нежитловій кімнаті. Її тільки планували облаштовувати. Я узріла, що горить, і крикнула: «Біжимо на двір!» І все. Я навіть забула, що там документи, що гроші, що там у хаті, я сумочку хапила. Тоді нагадала, що гроші є в хаті, документи. Але то вже не було, коли вертатися. Коляска тут була біля сходів, тільки при виході ми не зобразили, що коляску дитину витягнути. Ми лише так, в чому були, вибігли на двір. І тут за нами вогонь так зразу згоріло, що ми не могли вернутися по речі, по документи, ні по що. Пані Наталя пригадує, пожежники приїхали через 40 хвилин. За їхніми висновками, продовжує жінка, сталося коротке замикання електродротів. Вогонь був такої сили, пригадує, що зайнялося помешкання сусідів. Навіть потріскали шибки старенької хатинки, яка поруч. Це другий поверх, це ніхто з людей, ми просто дивилися, ми не могли це тушити. Сусіди вже тушили стару хату, стодолу, щоб це не зайнялося. Дерева сусідні обгоріли. Увесь той жах ще довго не зможе забути і 10-річний Святослав. Хлопчик каже, усі його речі – одяг, улюблені іграшки, книги – теж забрало полум'я. Єдине, що встиг врятувати, ризикуючи життям – велосипед. У мене пауер сплавлений пластик. Я за ровером біг, він був у мене під хату, я побіг за ним, а то впав. Рештки стін першого поверху – це все, що залишилося від восьмикімнатного сімейного гніздечка, яке будували та облаштовували 16 років, каже пані Наталя. Там куди ти вибаєш? Душова кабіна, вмивальник, пральна і морозилка, що я не мала. Тут так продала корову, купила кухони за 14 тисяч. Так, тут холодильник у вуголку був, щоб удобство було, дітям старалася. Зараз Наталія Плечук із дітьми їдять та одягають те, що приносять небайдужі. Ночують у сусідів. Поруч з гарищем мають стареньку хатинку, але та вже давно непридатна для життя. Саме тут і зберігають єдину уцілілу річ, яку знайшли, коли розбирали руїни – Біблію. Жінка диву дається, як книга могла залишитися неушкодженою, адже шафка, де зберігали святиню, згоріла дотла. Ні одної букви не згоріла. Ні. Незважаючи ні на що, жінка не опускає рук, сподівається на допомогу небайдужих та міцно обіймаючи наймолодшу 10-місячну Марічку, дякує Богу за те, що усі залишилися живі. Треба жити заради дітей. Я обділювала дітей, все старалася у хатку укладати, бо не мали, не одягалися так друге, не мали тих телефонів, то усього не доїдали, може, бо я старалася усю хату. А тепер, я думаю, треба все для дітей, все дітям дати, те, що необхідне. Це діти найдорожче, що в нас є. Допомогти Наталії Плечук-Жджурова та її дітям може кожен із нас. Номер картки Приватбанку 51 68 74 20 30 73 80 86. Зі Снятинщини, Марина Максимів, Сергій Угрин, події НТК.